із того, чого не було показано в анонсі. На відміну від Ксенії Мішиної, у Злати трошки інші критерії вибору чоловіків. Вона не буде дивитися на силу, вона буде дивитися на ніжність, на чуттєвість. І тому буде такий пікантний конкурс на чуттєвість. Злата буде стояти в центрі кола таких світильників із квітами, зав'язаними очима, а чоловіки будуть по одному підходити до неї і якось взаємодіяти. Олександр, наприклад, буде пір'ячком її гладити. Дехто перейде межу. Всі інші чоловіки будуть спостерігати за цим в іншій кімнаті з телевізора. Ну і, звичайно ж, коментувати. У другій серії буде відверта розмова з Богданом Коломейко про його минуле. А саме, Злата з розмови зробить висновок, що він у минулих стосунках маніпулював, погрожував, принижував жінку і відверто їй мстився. На що Богдан відповів, що так і було. Швидше за все, він і вилетить. Також у другій серії буде потрійне побачення з Романом Васильовим, це стоматолог на білому коні, Андрієм Хвитковичем і Богданом Коломейко, тим же, про кого вже була розмова. Також буде індивідуальне побачення з Олександром, тим, що поліцейський. Взагалі, анонс другої серії було побудовано під девізом «На що здатні чоловіки, щоби вразити Злату?». Наприклад, каскадер буде брати вогнем, і вогнем випалить її ім'я. Із Романом-психологом вони будуть разом співати, грати на роялі. Будуть стрибки з парашуту, пікантні купання в басейні. Але я думаю, все-таки це буде не у другій серії, а трошки пізніше. Нам просто таку затравочку дали. А я вам нагадую, що ви на каналі Оксана Гетьман Телеклуб. Підписуйтесь і оберіть мені найкращого претендента на серце Злати. Як ви вважаєте, хто їй більше за всіх підходить?